Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Електрика зі сміття. У Кропивницькому генерують електроенергію просто на сміттєзвалищі. Зараз її вистачає, щоб подавати світло у майже 1000 квартир або невеликий міський район. Однак, з огляду на складну ситуацію на енергоринку, виробництво струму з відходів розширюють. Як це працює, бачила Олена Шворак. Посеред міського сміттєзвалища у товщі відходів спецмашина пробурює свердловину на 12-метрову глибину. Трохи далі важка техніка втрамбовує сміття. Відходи, завезені з усього міста, пересипають піском. Ця технологія дозволяє нам закупорити в тілі сміттєзвалища звалищний газ, біогаз, який ми потім відбираємо для когенераційної установки та виробництва електроенергії. Колись цей біогаз, який утворюється через гниття відходів, був причиною справжнього екологічного лиха. Через нього звалище постійно тліло та горіло і отруювало життя містян. Тепер газ збирають ось такими дірявими трубопроводами зі свердловин у нетрях звалища. І тоді вже газ попадає у нашу установку, де стоїть двигун внутрішнього згорання. Він крутить генератор, генератор видає електроенергію. От, це тут двигун. Далі покажу генератор. Поки буде сміття, поки буде і газ. І електрика. Да, так точно. Електроенергію видають в єдину енергосистему країни. Кажуть, її вистачить, щоб забезпечити невеликий мікрорайон або до 1000 квартир. Через складну ситуацію з електрикою виробництва світла і сміття вирішили розширювати. Ще 14 свердловин, це приблизно плюс 23% по потужності. Ми продовжуємо даний проект, бо він є дійсно хороший в плані і екологічному, да, для міста, так вже для тяжкої енергетичної системи України в наш час. Спочатку цього року зі сміття вже добули майже 2 мільйони кіловат електроенергії. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький, ТСН 1+1.